Двосторонній ортопедичний матрац «Камелія Плюс Кокос» виробництва компанії «Матролюкс» підкорила серця багатьох українців. Чохол матраца виготовлений з приємного на дотик стрейт-жакарда. Матрац має ефект зима-літо. Висота матраца 23 см. Максимальний анатомічний ефект забезпечує піна Oxygen Foam. Завдяки використанню кокосової кори матрац має дві сторони жорсткості. Серцем матраца сміливо можна назвати п'ятизонний блок незалежних пружин Pocket Spring, посилений подвійною сталевою рамкою по периметру. Матрац має посилений єврокаркас завдяки ексклюзивній системі підтримки Butterfly та кутовій підтримці, яку компанія Matrolux використовує ексклюзивно. Матрац витримує необмежені навантаження. Надійність моделі підтверджується гарантією на пружинний блок 15 років.